Вітаю геймкодики на каналі Game Plays Scribbles. Мене звати Наталі і сьогодні запрошую вас зануритися та розібрати на шпаргалки атмосферний світ гри Cairn. Cairn – це штучна споруда у вигляді купи каміння, яка має пірамідальну форму. На скелях, у пустелях чи на засніжених схилах, де немає чітких стежок, Cairn здавна будують як навігаційні знаки. Дуже часто альпіністи складають таку пірамідку на самій вершині гори, як символ того, що її було підкорено. Я впевнена, ви вже здогадалися за назвою, що ми з вами підемо підкорювати вершину. Чесно зізнаюся, я отримала неймовірне естетичне та емоційне задоволення від проходження. Хоча іноді трішки стресувала. Чи й не трішки, але про все по порядку. Cairn – це надзвичайно красивий симулятор скелелазання від студії The Game Bakers, творців Fury та Haven. На відміну від більшості ігор про виживання, тут немає фантастичних монстрів чи апокаліпсису, а головним суперником стає сама природа та сила тяжіння. Перед початком огляду механік хочу порадити грати з геймпадом, бо так ви максимально відчуєте все, що відбувається з головною героїнею. Ритм серця, тремтіння, дихання та кроки по снігу. Це неймовірно додає атмосфери для повного занурення у гру. Hey, you up? Time to go. Could you also pack up the tent, please? Ми граємо за професійну альпіністку на ім'я Ава. Вона вирішує підкорити вершину гори гіганта Камі, неприступну вертикальну стіну, яку ще ніхто не зміг здолати. Ця гора забрала чимало життів. І для Ави це не просто спортивний інтерес, а головна ідея всього її життя, яка межує з одержимістю. В грі закладена глибока філософія того, чим людина готова пожертвувати заради досягнення своєї мрії. Це психологічна драма про самотність, витривалість і подолання меж власних можливостей. Альпінізм тут показано без прикрас. Це виснажлива небезпечна праця, де кожен хибний крок може стати останнім. Ви буквально контролюєте кожну руку і ногу головної героїні. Самостійно шукаєте зачіпки на скелі, встановлюєте пітони, стежите за балансом тіла та розподілом ваги, слухаєте дихання. Окрім самого підйому, в головному меню можна активувати режим виживання. Тоді Аві потрібно стежити за рівнем води, їжі, енергії та відновлювати сили, але про все поступово. На початку у нас є вибір із 3 рівнів складності. Дослідник з автоматичним збереженням та можливістю повернутися у часі. Альпініст, де ви зберігаєтеся в ручному режимі у визначених точках. Та вільний, який максимально наближений до реальності виживання на скелях. Далі починається наша спільна з Авою історія, де вже з перших кроків ми станемо одним цілим, бо по-іншому дістатися мети не вийде. Перед підйомом ми проходимо короткий навчальний курс для розуміння механіки. І тут важливо збагнути, як працює кожне натискання кнопки та комбінації. Для зручності в меню контролера є можливість налаштувати все так, як вам буде комфортно, бо від керованості залежить ваше життя в грі. Одразу кажу, що автоматичний підйом, коли механіка сама обирає руку чи ногу, не завжди працює так, як нам потрібно. Тому важливо розібратися в керуванні самостійно. Інакше це буде дуже нервове проходження. Після навчання не забудьте оглянути приміщення тренувального центру, прочитати корисну інформацію, назбирати монет та купити трішки їжі в автоматах. Ну і далі фінальна стіна скеля та початок сходження. Конкретного прописаного маршруту на вершину немає. Є сюжетні точки, до яких ви так чи інакше доберетеся. А от яким шляхом – це вже ваш вибір. Головне – рухатися вгору. Тепер розберемо, що ми маємо при собі. Рюкзак та інші принади навішані по боках. Отже, у зовнішньому швидкому доступі пляшка з водою, і поки не знайдемо більше, маємо лише на 4 ковтки. Кріплення пітони для відновлення стаміни під час підйому та тальк для рук, щоб мати краще щеплення. В цьому прикладі у рюкзаку я маю вже рукавиці та термоковдру, які можна знайти в особливих печерах.
З іншого боку барометр, що показує погоду та час. Далі нотатки, які трапляються на шляху. І останні підвіски на рюкзак. Звертаю увагу, допоки руки та ноги зайняті на скелі, ми не маємо можливості зазирнути всередину рюкзака. Але завжди є доступ до води, тальку та кріплень. Тому поповнюйте їх заздалегідь. Або встановіть пітон і зависніть на ньому, щоб звільнити руки, тоді з'явиться доступ до вмісту рюкзака. Шлях буде довгим і складним, тому намагайтеся втиснути в рюкзак усю їжу, яка трапиться по дорозі. З їжі знайдуться батончики для швидкого перекусу та багато запакованих страв, які потрібно готувати. Щодо води, збирайте пляшки. Здебільшого вони заповнені алкогольними настоянками, тому раджу утилізувати цей вміст та залишати тару для подальшого наповнення водою, чаєм або кавою. Звісно, чай та кава не розкидані на кожному кроці, а зустрінуться в поодиноких екземплярах у стійках та пакетиках. А воду можна набрати в будь-якому озері, водоспаді або струмку. Зазвичай вони розташовані на місцях кемпінгів. Рослини теж корисно брати із собою. Вони не придатні для вживання в сирому вигляді, але після приготування мають різні корисні властивості. Я завжди носила із собою ті, що ставлять захист на життєві показники. Таким чином можна деякий час протриматись без води та їжі. Ще в деяких озерах водиться риба, яку дуже легко спіймати руками. Тож прихопіть із собою пару штук, зайвою не буде. А якщо знахідки не вміщуються в рюкзак, тоді просто потрусіть його або утилізуйте зайве. І в грі для цього є окрема механіка. Гра налаштована на збереження природи, тому збирайте сміття. Далі з рюкзака відправляйте його на переробку до свого автоматизованого міні-робота, який з відходів робить тальк для рук, а тальк дуже полегшує щеплення. Ще з важливого, що не можна скрафтити, але обов'язково потрібно забирати із собою, це стрічки для рук. Вони захищають пальці від поранень об каміння. Чим більше пошкоджень, тим швидше ви будете втомлюватись, тому не забувайте перевіряти та лікувати руки. Для підйому знадобиться розуміння того, який маршрут обрати. Підказки шукайте на дошках оголошень та листівках, розкиданих по різних локаціях. Якщо пощастить, знайдете промальовані маршрути для подолання складних ділянок. Тому зазирайте в печери, яких досить багато на всьому шляху. Є унікальні, є небезпечні, є веселі. Але всі вони варті уваги, бо там можна поповнити запас їжі, розгорнути табір або знайти унікальні предмети. Такі, наприклад, як сяючі рукавички або термоковдра. Вона 100% знадобиться на верхніх етапах сходження. Одразу зауважу, що скористатися термоковдрою можна лише під час відпочинку. Ще з корисного в механіках є огляд здалеку. Ми можемо вільно рухати камерою, що дасть можливість детально роздивитися скелю та обрати найкращий маршрут. А для огляду точок збереження натисніть трикутник на геймпаді. Тоді з'явиться можливість не просто вивчити оточення, а й позаглядати за кути, а також за потреби одразу перейти до завантаження конкретної точки збереження. Також для побудови маршруту з веселого та корисного. В одній з печер лизніть жабку, а в іншій позривайте гриби з ящерки. Так у нас розкриється якась із чакр і ми побачимо світ в яскравих кольорах. Із цього є практична користь, бо так підсвітяться всі виступи. Щоб прибрати цей психоделічний ефект, просто відпочиньте. Під час підйому не забувайте, як я вже казала, зазирати в печери та оглядати місцевість. Бо гора Камі наповнена секретами і має свою історію, яка розкривається поступово під час проходження. Одразу скажу, що до деяких секретів дуже важко дістатися, і вони не завжди розташовані на маршруті вгору. Є й такі, до яких доведеться спускатися. Перед черговим підйомом перевіряйте час доби та погоду. Вночі важко орієнтуватися на маршруті. Хоча ми маємо досить яскраву лампу, все одно її не завжди вистачає для огляду. А коли йде дощ, каміння стає слизьким. І нам потрібно більше тальку та кріплень. Тому раджу або робити привал до сходження, або зависнути на пітоні та відпочити до ранку. До речі, кріплень у вас не так багато,
тому розраховуйте їх на відрізок підйому. Ще в грі є одна механіка, яка доступна тільки в режимі дослідника. Так, зізнаюся, я проходила на легкому рівні, і навіть це було нервово, повірте. Так от, під час падіння можна встигнути натиснути на лівий стік та скористатися перемоткою, щоб повернутися на попереднє місце. Це виявилося досить корисною допомогою, бо дуже легко заплутатися в кнопках, руках та ногах Ави. Коли дістанетесь до плато або печери, не забудьте дати команду помічнику, щоб він відкріпив пітони та повернув їх вам. Не всі кріплення залишаються цілими, але пізніше під час відпочинку в наметі з 2 поламаних помічник збере 1 цілий, тому не утилізуйте розтрощені пітони з рюкзака. Тепер поговоримо про відпочинок та збереження. Зробити перерву та поспати є можливість будь-де. Важливо при цьому слідкувати за рівнем води, їжі та температурою. В грі немає можливості розпалити багаття чи розгорнути намет у будь-якому місці, щоб зігрітися або приготувати їжу. Для цього є спеціальні зони. Вони позначені написами на стінах і трапляються як у печерах, так і зовні. В таких зонах є точки ручного збереження, а головне – повноцінний відпочинок у наметі. Розглянемо детально, що і як тут влаштовано. Ну погодьтесь, стильно ж зроблено. Отже, почнімо з помічника, який відремонтує пітон при достатній кількості. Далі підсвічується відпочинок. Гра автоматично обирає, що потрібно персонажу – поспати, почитати чи зайнятися фізичними вправами. Нам головне стежити за часом, життєвими показниками та за погодою ззовні. Для цього є шкала зверху та доступ до барометра. Також тут є коробка з пов'язками для пальців, наповнення рюкзака і, нарешті, можливість попоїсти смачненького. З приготуванням усе дуже просто. Все, що можна закинути в казанок, відобразиться в меню. Зверніть увагу, що для їстівних страв знадобиться вода, тому не забудьте поповнити запаси після відпочинку. Раджу заздалегідь готувати запаковані продукти, бо невідомо, коли буде наступна точка збереження, а пальник доступний тільки в наметі. Також у пригоді стане будь-який гарячий напій. Навіть воду можна розігріти і вона залишатиметься гарячою ще 24 години. Відпочили, поїли, попили, зігрілися, набралися сил, час вирушати в дорогу. Знову вгору до підкорення вершин, через біль втрат та особисті переживання головної героїні. І яким би не було закінчення, а я не хочу спойлерити, ми стаємо частиною цієї історії, частиною самої Ави, її сумнівів. І саме ми вирішуємо, які останні кроки вона має зробити. А допоки ми крокуємо вгору і ще не дісталися цілі, хочу дати підказку та зберегти ваші нерви. На останній відрізок беріть із собою багато гарячих страв та води. І запасіться ліками і рослинами, які зігрівають та забезпечують захист на всі показники. Тоді шлях Ави, можливо, стане набагато комфортнішим. Це всі мої нотатки щодо гри Керн. Все інше залишу досліджувати вам. І повірте, там є чим зайнятися, де полазити і що вивчити. Якщо ж ви вже грали в Керн, тоді пишіть у коментарях, яким був ваш шлях. А якщо тільки збираєтесь розкрити секрети величної гори Камі та підкорити вершину, бажаю захопливої подорожі. І, можливо, вам у пригоді стануть мої додаткові відео з проходженням окремих локацій, печери з кристалами, де заховані рукавички з підсвіткою, та спуск до загадкової статуї. Якщо цікаві інші локації з гри, пишіть у коментарях, я спробую записати проходження. Наостанок хочу поділитися бонусом від розробників. Після проходження гри в меню з'явиться можливість замовити футболку з вашим маршрутом. Не впевнена, що ця опція доступна для України, але хто зна. Якщо у вас є такий сувенір, пишіть в коментарях. На цьому все, буду вдячна за підписку та вподобайку. Вам бажаю насолоджуватися грою, а я піду страждати, що вже її пройшла. Обіймаю і зустрінемося у нових ігрових світах з новими шпаргалками.